прогноз погоди на суботу, 23 вересня. Схід сонця – 6 година 39 хвилин, захід – 18 година 49 хвилин. Місяць у Скорпіоні – 4-та місячна доба. У 2014 році в Очакові спостерігалось стихійне явище. Дуже сильний дощ, випало 97 мм. Найнижчий показник температури – плюс 3,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1993 році, а найвищий – плюс 32,5 – у 2015 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується хмарно з проясненням. Короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 63%. В Миколаєві нічна температура плюс 14 градусів, а в день плюс 21 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 15 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 19, плюс 21 градус.